Da, punctul în piați. Alamante. Teorii veznașnici. Алементи, теорії визначних. Значить, ще раз кажу, що строго теорію визначників ми з вами будемо обґрунтовувати на початку другого семестру. Так? Це строго обґрунтування, це матеріал другого семестру. А того, що ми запишемо зараз, вам достатньо буде для практичних потреб. А саме використовувати, ну, для того, щоб де у вас не будуть зустрічатися визначники, а фактично визначники у вас зустрічаються лише у системах поки що лінійних рівнянь 2 на 2, 3 на 3. Ну, можливо, ви маєте наліз, коли ви будете вивчати більш глибоко, там є також всілякі визначники, які ви будете мати вміти обчислювати, ну, то вже буде після. Я сподіваюся, до того часу ви все опанувати з теорії визначників. А що таке визначник? Давайте далі працювати. Визначник – це така числова характеристика, яку можна поставити в кожній квадратній матриці. Це перше, що ви маєте зрозуміти і засвоїти. А що ж визначник – це така числова характеристика, яку можна поставити у відповідність в кожній квадратній матриці. Якщо матриця не квадратна, то визначник для неї не визначається. Тобто для матриці 2 на 3 визначник побудувати не можна. Ну, обчислити, побудувати, знайти не можна. Лише для квадратних матриць. Ну, числова характеристика, щоб ми розуміли, що таке числова характеристика. Якщо є якийсь об'єкт, так? Ну, от, наприклад, людина, да? То кожній людині можна поставити у відповідність декілька числових характеристик. Наприклад, зріст, вага, там, вік, кількість пальців на лівій нозі, кількість пальців на правій нозі, кількість пальців взагалі у людини, ну і так далі. Тобто багато різних числових характеристик. Квадратній матриці можна поставити числову характеристику, яка називається визначник. Тобто, якщо у вас А – квадратна матриця, тобто матриця розмірності n на n, або ще квадратна матриця порядку n називається, да? Порядку n, то її можна поставити у відповідність числову характеристику, яка називається визначником, визначається D, детермінант. Ну, визначник або детермінант. Матриці А. Правило, за яким кожній квадратній матриці ставиться оця характеристика, насправді вас не має обходити. Вам достатньо знати, як це робиться для визначників другого порядку, для визначників третього порядку. Ну, природньо виникає питання, добре, а для визначників першого порядку це що таке буде? Це просто одна. Це не просто сам елемент, з якого складається матриця. Це цілком очевидно, так? Да? І зараз ми розглянемо властивості, і завдяки цим властивостям ви зможете обчислювати взагалі, то кажучи, визначники будь-якого порядку. Навіть не знаючи, що це таке. Ну, по суті. Вмієте обчислювати визначники другого порядку, третього порядку. Ви зможете після того, як дізнаєтесь ці властивості, обчислювати визначники будь-якого порядку. А підґрунтя під це ми розкажемо вже у другому семестрі. І так, перша властивість визначників. Перша властивість. Там властивості визначників я розбив на три групи. Першу, другу і третю, і перша властивість становить першу групу визначників. Перша властивість становить першу групу властивостей визначників. Перша властивість.
вона стверджує, що визначник транспонованої матриці дорівнює визначнику матриці А, визначнику самої матриці. Визначник транспонованої матриці дорівнює визначнику матриці А. Да, ще що тут слід сказати, якщо ви пишете визначник ось так, то також його можна писати, якщо це не викликає ніяких порозумінь, як модуль матриці А. Ну, я на лекціях буду писати через DET, а вже на практиці, якщо там буде потрібно, то пишуть вертикальних рисках. Значить, зрозуміло, да? Що значник транспонованої матриці співпадає зі значником звичайної матриці. Що несе під собою оця перша властивість? Оця перша властивість несе під собою фундаментальну таку користь, а саме, вона урівноправнює рядки зі стовпцями. Тобто, якщо у вас були рядки, да, ви можете з ними там справедливо якесь ствердження для рядків, а ви за цією властивістю матрицю транспонували, то це означає, що ті ж самі властивості будуть справедливі для чого? Для стовпців. Тому надалі усі формулювання я буду дозволяти собі вольність речі, або просто казати про одні рядки, або перестрибувати від рядків до стовпців, тобто як мені хочеться. Перша властивість мені це дозволяє. Зрозуміло, да? Тобто я надалі буду намагатися вести мову. Ну, знову ж таки, тут такий момент. Зручно вести мову про рядки, але записувати про стовпці. От, якось так воно дивно виходить. Так, на цьому перша група властивостей закінчилася. Розпочинається друга група властивостей. Друга група властивостей, вона показує, як впливають елементарні перетворення на визначник. Друга група властивостей показує, як впливають елементарні перетворення на визначник. І так, друга властивість. Друга властивість. Значить, нехай у нас є фі якесь елементарне перетворення, а саме перше елементарне перетворення. Байдуже яких рядків, тобто байдуже які два рядки ми поміняємо місцями. Друга властивість говорить, що якщо ви застосуєте перше елементарне перетворення, то визначник має змінити знак. Якщо ви застосуєте перше елементарне перетворення, то визначник має змінити знак. Перше елементарне перетворення, значить знак знову змінюється. Да. І все буде те ж саме. Так. Так, давайте, щоб ми визначили спочатку всі властивості, а потім приклад. Да? Хорошо. Третя властивість. Значить, третя властивість показує, як на визначник впливає друге елементарне перетворення. Значить, друге елементарне перетворення нехай полягає в тому, що ми ітий рядок помножили на лямбду. Нехай. Оце друге елементарне перетворення полягає в тому, що ми іти рядок, ну, деякий рядок помножили на лямбду. Тоді визначник матриці фі А дорівнює лямбда помножити на визначник матриці А. Тобто, якщо ми деякий рядок помножили на лямбда, то й визначник збільшився в лямбда разів. І врешті-решт, четверта властивість, мається на увазі, врешті-решт, третє елементарне перетворення. Нехай фі, третє елементарне перетворення.
Найулюбленіше перетворення всіх часів і всіх народів. Як третє елементарне перетворення впливає на визначник, як ви думаєте? Ніяк не впливає, правильно. Третє елементарне перетворення на визначник ніяк не впливає. Третє елементарне перетворення на визначник ніяк не впливає. А є четверте елементарне? Яке? Я знаю лише три. Особисто я. Четвертого не знаю. Ну якщо вважати за четверте це транспонування, то відповідь надушиться. Так, далі давайте тоді третя група властивостей. Третя група властивостей нам дає способи, деякі способи обчислення визначників і підготовляє до ведення певних теорем. А що всі ці властивості ми приймаємо поки що без доведень. Усі доведення на іспиті приймаються у вигляді перевірки конкретно для визначників другого або третього порядку. Тобто ви маєте взяти, наприклад... Спочатку звичайним способом обчислення. Ну так, да, тобто показати, що якщо ви робите те чи інше елементарне перетворення, то виконується оце співвідношення. Що все нормально. Оце те, що від вас треба. Всі решта доведення, це буде, коли ми будемо чітко знати, що таке визначник. Так, значить, п'ята властивість. Третя група властивостей і п'ята властивість. П'ята властивість, вона дає достатні умови, коли визначник дорівнює нулю. І отут, давайте так, виникає певна, скажімо так, складність в чіткому формулюванні, ну, не в чіткому формулюванні, а в повному розумінні цієї властивості. Значить, властивість звучить таким чином, що якщо у визначника деякий рядок є лінійною комбінацією інших рядків, то визначник дорівнює нулю. А от тепер виникає питання, що ж таке лінійна комбінація? А от що таке лінійна комбінація, я вам поясню у наступному пункті. Так? Але, значить, що таке лінійна комбінація, я поясню у наступному пункті, але п'ята властивість, ну, вона, можна її сформулювати приблизно таким чином. Якщо я беру визначник третього порядку, і деякий рядок є сумою двох інших рядків з певними коефіцієнтами, то визначник дорівнює нулю. От давайте я, можливо, оце на прикладі зараз от такому напишу, щоб було зрозуміло. От якщо в мене є визначник А, Б, С, тут, наприклад, А, Б, С, Д, Е, Ф, а от третій стовпчик, да? В мене складається це перший стовпчик помножений на лямбда, плюс другий стовпчик помножений на бета. Точніше на мю. А що в мене буде лямбда А плюс мю Д, лямбда Б плюс мю Є, і що тут виходить? Лямбда С плюс мю Е. Оце для визначника третього порядку саме загальний випадок. Тобто третій, зараз секундочку, оце третій стовпчик є лінійною комбінацією перших двох. Тобто я можу отримати третій стовпчик яким шляхом? Взяти лямбда перших стовпчиків, мю других стовпчиків, їх додати і отримую третій стовпчик. Питання? І тут буде тоді... Визначник дорівнювати нулю. Не по стовпчикам, а по рядкам. Те ж саме? Те ж саме. Про це говорить перша властивість. Все, що я сформулював для рядків, це саме справедливо для стовпчиків. І навпаки, якщо я формулюю щось для стовпчиків, те саме справедливо для рядків. Тобто, якщо деякий рядок є лінійною комбінацією інших рядків, то визначник дорівнює нулю.
Тепер дивіться, зокрема, звідси випливає, якщо лямбда дорівнює одиниці, ню дорівнює одиниці. Що ми отримаємо? Якщо деякий стовпчик є сумою двох стовпчиків, то визначним дорівнює нулю. Якщо лямбда дорівнює одиниці, а ню дорівнює мінус одиниці. Якщо деякий стовпчик є різницею двох рядків, то визначним дорівнює нулю. Якщо, наприклад, якщо, наприклад, ню дорівнює нулю, то що тоді? Якщо деякий стовпчик, якщо два стовпчики пропорційні, то визначник дорівнює нулю. Якщо, наприклад, лямбда дорівнює одиниці, ню дорівнює нулю, що ми отримуємо? Те ж саме. Два однакових стовпчики, значить визначник дорівнює нулю. Якщо лямбда дорівнює нулю і ню дорівнює нулю, то що тоді? Якщо третій стовпчик. Якщо стовпчик складається з нулів, то визначник дорівнює нулю. Оце всі частинні випадки. От у вас третій стовпчик є лінійною комбінацією перших двох. Ось така властивість номер 5. Достатня умова того, що визначник дорівнює нулю. У цьому випадку лямбда і ню можуть бути тільки одиниці, мінус одиниці. Ні, які завгодно. Які завгодно? Є пі, корінь квадратний з трьох степені, корінь квадратний. Ще з чогось там, з чотирьох. Ну це просто побачити. Ну зараз, ну це все на практичних заняттях, подивимось. Зараз у нас лекція, ну зараз якісь приклади я покажу там до цих властивостей. Тут. Так, властивість номер 6. Ця властивість у нас в явному вигляді зараз в найближчий час використовуватися не буде, але вона тут для того, щоб ми про неї не забули, коли будемо в другому семестрі вивчати визначники в загальному вигляді. І ця властивість звучить таким чином. Я знову ж таки на такому прикладі визначника 3 на 3. Якщо в деякому, ну конкретно тут стовпчику, ну, стовпчик чому? Тому що типографічна зручність записів на дужці. Якщо в деякому стовпчику кожен елемент є сумою двох доданків, то визначник дорівнює сумі двох визначників, в яких всі стовпчики однакові, а перший доданок в першому, стовпчик перших доданків в першому визначнику, а стовпчик другої доданки в другому визначнику. Дивіться. А1 плюс А2, Б1 плюс Б2, С1 плюс С2. От перший стовпчик складається, ну от, кожен доданок можна подати в такому вигляді. Сума. А тут у вас іде С, зараз, А, Б, С, А, Д, Е, Ф, Ж, Аш, І. Так? Ось так. А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, Аш, І. Але кожна А розпадається на суму двох доданків. Ну, кожна А, Б і С. Так от тоді цей визначник дорівнює сумі двох визначників, яких усі стовпчики, крім першого знакові, значить Д, Ж, Е, Аш, F, I, D, G, E, H, F, I. А перші стовпчики? Першому визначнику це перші доданки. А1, Б1, С1. А в другому це другі доданки. А2, Б2, С2. Ось така властивість. Ну, далі, от знаєте, інколи воно буває корисно саме розписати на таких прикладах, ніж так, як я це робив в електронному конспекті. От, чесно кажучи, це не пояснюється, жива присутність на лекції, бо по електронному конспекту я його писав, чесно кажучи, для себе. Я його то вам показую, але я його писав для себе. Значить, це властивість номер 6. Значить, звертаю вашу увагу, всі ці властивості, вони справедливі для визначників будь-яких порядків.
для визначників будь-яких порядків. І властивість номер 7, якою ми будемо користуватися, це властивість така. Визначник матриці трикутної форми або визначник трикутної форми дорівнює довідку елементів по головній діагоналі. Не лякайтесь, тут також все легко і просто. Показую на самому загальному прикладі. Головна діагональ визначнику у вас яка? Це та, в якій індекси однакові. 1,1, 2,2, 3,3, 4,4 і так далі. Да? Ось у вас якісь елементи стоять на головній діагоналі. А, Б, С, Д. Так? Трикутна – це означає, що під головною діагоналлю у вас стоять нулі. Оце трикутна. Під головною діагоналлю нулі. Над головною діагоналлю стоїть все, що завгодно. Я це позначаю в вигляді зірочок. Щоб не витрачати літери, які не значущі. От під головною діагоналлю стоять нулі, над головною діагоналлю стоять зірочки. Так от тоді цей визначник трикутної форми, ось ваша трикутна форма, да? Тобто все, що знизу нулі, тобто фактично можна витерти, воно не значуще, да? От. То це визначник дорівнює довідку елементів по головній діагоналі. А на Б, на С, на Д. Ну, для вас легка вправа переконатися, що для визначників другого, третього порядку це все спрацює. Оце властивість номер 7. Тепер далі. Нам ще знадобляться робочі моменти, все одно знаходжу помилки в своєму електронному проспекті, помилки, печатки і так далі, виправляю одразу, щоб... Значить, важливу роль будуть відігравати наступні дві теореми, але поки я їх вам даю без доведення, то вони називаються твердженнями. Ну, тобто це твердження, якими ми будемо користуватися, але ми їх ще не довели. Вони доводяться пізніше. Для того, щоб зрозуміти... А, так, чекайте, знаєте що, давайте поки до тих теорем розберемо приклади до цих властивостей. Ну, питання таке, на першу властивість треба який-небудь приклад? Ну, тут все елементарно просто. 1, 2, 3, 4 дорівнює 1, 2, 3, 4. 1 на 4 мінус 3 на 2. Це все одно, що 1 на 4 мінус 3 на 2. Або 2 на 3, так? Є питання? Немає. Тобто все нормально справжується. Тепер про перше елементарне перетворення. От знову ж таки, якщо в мене є визначник 1, 3, 2, 4, я міняю місцями перший, другий рядок. Що в мене стає? Який визначник? 2, 4, 1, 3. Да? І тут з'являється знак мінус. Чому? Дивіться, 1 на 4 мінус 2 на 3 це буде скільки? Мінус 2, да? А тут 2 на 3 6, мінус 4, 2. І знак мінус все в порядку. Побачили, так? Да? Це друга, так? Да? Це да, друга властивість. Це друга властивість. Приклад на третю властивість. 1, 2, 3, 4. Подивіться, що у мене є. У мене от, це той же самий визначник 1, 2, 3, 4. У мене другий стовпчик, там стоїть двійка і четвірка. Можна помножити на одну другу. Да, значить, можна помножити на одну другу, але це означає, що сам визначник тоді зменшиться в два рази. Тобто, по суті, як виглядає ця властивість? Це означає, що спільний множник у усіх елементах одного рядочка або одного стовпчика можна винести за знак визначника. Тобто, як воно формально виглядає? Бо у вас є 1, 3, тут стоїть 2 помножити на 1, а тут стоїть 2 помножити на 2. Так от оцю спільну двійку з одного стовпчика я можу винести за знак визначника. Я буду мати 2 помножити 1, 3
1, 2. Розуміло, так? Да? Тепер далі. Ваше запитання. Да. Якщо буде цей останній запис, де ми двійку винесемо? Якщо нам потрібно буде навпаки цю двійку внести під знак? Куди хочете заносити? Хочете занести, можете написати ось так. До якого? 2, 2, 3, 2. От я виніс з другого стовпчика, заніс її в перший рядок. Ага, тобто без різниці. Без різниці. Дуже гарне запитання, да? Я виніс її з другого стовпчика, заніс перший рядок без проблем. Так само, як і зірки, да? Так само, як і зірки, поміняли місцями два рядки, знак мінус винесли, а потім поміняли місцями, наприклад, два стовпчики, ще знак мінус винесли і врешті-решт знак не змінився. Так, а тепер дивіться, показую фокус ще один. Значить, я хочу зробити транспонування визначних, що з ним не зміниться, так? Значить, дивіться, що буде? 2, 2, 3, 2. А тепер я роблю ще одне. Четвертий властивість застосовую третє елементарне перетворення. Перший рядок множу на скільки? На мінус 1 додаю до 2. Мінус 1. І сюди. Який визначник я отримую? 2, 3, 0, мінус 1. Правильно? Ага. А тепер ми отримали визначник якої? Трикутної форми. Значить, він дорівнює чому? Довбутку елементів по головній діагоналі. 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2. Так, які є питання сьогодні? Ну, знову ж таки, на практиці ви це все будете дивитися, це все. Ну, мабуть, ті, у кого вже була практика, ви вже це дивилися, Павло Олександрович, там щось там показує. Ми шукали значники, і по-першому стовпчику, а по-другому. Ну, от, так. Да. От ми зараз до цього і підходимо. Так, от... Значить, п'ята властивість, ну, ми з вами її обсудили, я думаю, прикладів не треба, шоста так само все зрозуміли, сьома, тобто там приклади, я думаю.